Це не перша благодійна акція «Допомога. Твоя найсильніша зброя». Цього разу кошти збирають для прийомної доньки бійця АТО у Олександра Герасимчук, рак головного мозку. Дівчинці всього 14 років, її стан важкий. Потрібна операція, потрібне лікування, реабілітація і там дуже складна ситуація. Це найбільш ефективно, розумієте, просто збирати, розумієте, люди втомилися, і ми ще з 2016 року перестали практикувати просто збір коштів. У рамках акції івано-франківцям представили зразки зброї та боєприпасів із зони бойових дій. Більшість експонатів – це та зброя, якою стріляли у воїнів. Хочемо показати, щоб люди бачили, що ми мали справу і що в нас летіло. Це починаючи від калібра 5,45 і закінчуючи і ЗУшка, і тому подібне, і міна 120-ки, і 180-ка міна. Це досить такі речі, страшні речі. Також заплановані виступи дитячих колективів, місцевих виконавців та виставка світлин із зони бойових дій. Можна буде придбати традиційні військові страви. Хоча важлива не тільки фінансова підтримка, але й моральна та духовна. Все можливе, щоб Олександра жила. Коли ми ділимо біду на всіх, їй стає менше. Коли ми ділимо радість на всіх, їй стає більше. От, і слава Богу, що учасники бойових дій, вони не сидять осторонь і процесів, які відбуваються в Україні, і осторонь тої біди, яка, на жаль, є по сім'ях. Олександр Гордієнко каже, заради порятунку маленького життя потрібно об'єднуватись. Саме цінне – це є безцінне, це людське життя. І тим більше маленької дівчинки, я думаю, що люди будуть нас небайдужі, будуть активні, будуть приходити. Акція триватиме до 19 травня. Частину коштів віддадуть на будівництво гарнізонного храму Святого Сотника Лонгена на вулиці Чорновола. Юлія Торконяк, Денис Довган, телерадіокомпанія «Рай».